Привіт на каналі Brooklanian. Це єдина в Бразилії атомна електростанція, яка називається Ангра, біля міста Ангра дос Рейс. Ми живемо звідси буквально в 1 годині їзди на машині. І сьогодні ми приїхали для того, щоб відвідати пляж, який неподалік тут знаходиться. І круглий рік в ньому тепла вода, незважаючи на те, що зараз зима. І на інших пляжах вода 20 градусів або навіть нижче, то тут має бути дуже тепла вода через те, що для охолодження реакторів станції береться вода з моря. І потім вона повертається тепло. Разом з тим вважається, що ця вода дуже безпечна, тут багато ступенів контролю за радіацією, і тому тут всі купаються круглий рік, приїжджають сюди туристи. Ця зона вважається дуже безпечною. Подивимося, як виглядає цей пляж, який називається Praia do Laboratório. А це обсерваторія Нуклеар біля АЕС. Доволі цікаве місце, особливо для тих, хто цікавиться технікою і хоче зрозуміти, як працює сучасна атомна електростанція і чим вона відрізняється від станцій старого типу, таких як Чорнобиль, наприклад. Сюди вхід безкоштовний, попередній запис не потрібен, тільки для великих груп. Наша донька ходила зі школою на цю експозицію, так? І ми вирішили не заглядати туди, бо там потрібно хоча б 30-40 хвилин. І дітки хотіли на пляж, тому якось іншим разом, можливо, зайдемо туди і познімаємо там. В цілому на станції розповідають про історію ядерної енергетики Бразилії, показують наочно матеріали про захист довкілля, моніторинг радіації, різні відео і мультимедійні презентації роблять. В Бразилії дуже часто приїжджаєш на пляж, і там стоять такі хлопці, які збирають гроші. Я так розумію, що це не дуже офіційно, але всі платять. Відбулася цікава ситуація. Ми приїхали на Praia do Laboratório, і там знову ж таки стоять чоловіки, кажуть, кому де паркуватися і збирають гроші. На нас подивилися і з нас чомусь гроші не взяли, не знаю. Ось тут такий вхід, так навіть і не помітиш одразу. Трілля називається. Трілля – це стежка. Accesso a Praia do Laboratório. Коротше кажучи, що тут доступ до пляжу. І спершу ми хотіли їхати з коляскою, діток взяти. Але нам підказали оці чоловіки, які збирають там гроші за парковку, що це погана ідея. Це дорога вниз. Це сотні таких шин, і вона йде отак от. Давайте підемо, буду показувати вам. Вона йде вниз, повертає вправо, вліво, змійкою. І тут з дітками навіть пройти і так важко. З коляскою тут зовсім ніяк. Було відео, інтерв'ю з мексиканцем, який працює на атомній електростанції Ангра дос Рейс. Минулого року я випадково з ним познайомився в поліції федеральній. Ми з ним під'їжджали по його пропуску, як робітника зі станції, через інший проїзд. Парковка біля пляжу є, але вона відкрита чомусь тільки для робітників станції. Спускатися до пляжу буквально 2 хвилини, але з дітками то може бути і 10. Проходиш, тут є кафешка. Стандартно, в принципі, як на всіх пляжах Бразилії. Вони дуже люблять так ставити столики, стільці пластикові, мінімальні парасольки. І вже люди сидять, відпочивають тут. Хочеш просто самостійно приземляєшся, хочеш відпочиваєш за оплату. От з цієї сторони минулого разу ми були з мексиканцем, і там є ця парковка, яка для робітників станції. І біля неї припарковані, бачите, якісь яхти. Взагалі там дуже прозора вода і водяться черепахи. Там має бути дуже хороший снорклінг. А ми вирішили піти в ліву частину пляжу. І там менше вже парасолик, ми нікому не заважаємо. І ми знайшли таке затишне місце, поставили там палаточку. Ось тут у нас палаточка. Біля нас приходили, там мавпочки стрибали, мармозетки малесенькі. І хвостик, і колемура. Дуже затишно, спокійно. Зараз не сезон, людей мало. Я думаю, що всі ці відпочиваючі це місцеві, які впіймали
сонячний суботній день і вирішили отак от, хто з дітками, хто з друзями, відпочити хоча б півдня, погрітися на сонечку. Було доволі прохолодно. 20 червня, бувають ночі і по 12, по 13 градусів зараз. А тут просто шикарно. Вода тепла, 27 градусів тепла, дуже гарно. Зараз підніму доволі таку важку тему, яка неоднозначно сприймається у суспільстві. Я розумію, що є різні точки зору, і яку б позицію ви не вибрали для себе, буде велика кількість людей, які не підтримуватимуть вашу точку зору. Ми живемо в Бразилії, і оскільки ми сюди приїхали, так, ми приймаємо цей простір повністю як є. Ми його не переробляємо під себе. Ми тут живемо, тут є якісь традиції, наприклад, якесь свято або карнавал. Так. Комусь подобається, комусь не подобається. Може, у нього вікна виходять на ту вулицю, по якій іде карнавал, багато людей танцюють, співають всю ніч, потім п'яні валяються десь там 100%. Комусь це не сподобається. Це можуть бути і місцеві люди, і приїжджі. Але, ну що поробиш? Якщо ти вибрав це місце, то ти його сприймаєш з плюсами і з мінусами. Або не сприймаєш і їдеш в якесь інше місце, правильно? От з приводу голубасів, так? Прийшли 4 хлопці, сіли біля нас. Один зняв чомусь труси. Він перевдягався, але, ну, знаєте, бувають, наприклад, ну, немає тут перевдягалень. Бувають люди якось обережно, так рушником закривають себе. А ти просто так оце зняв себе, перевдягнувся. І вони почали себе просто поводити так, ну, як дитина. Він запригував на того хлопця, той його відніс в море, кинув. Все це театрально, так, епатажно. Я не проти того, що у них відношення, так, це їхні справи. Вони дорослі люди, у них є своя голова на плечах, у них є своя сім'я, свої батьки, які їх навчили, як жити, як бути в цьому світі. Правильно? Це інша справа, це їхні відносини один з одним. Інша справа, коли ти знімаєш труси на вулиці і поруч діти сидять. Да? Інша справа, коли людина, ну, так от себе визиваючи якось поводить. Тобто, ну, мабуть, якби навіть хлопець з дівчиною так прийшли на пляж і вони отак от прям себе поводили, це б виглядало б, ну, трохи перебор. Це просто якось, ну, дивно виглядає для людей з України, так, з нашим вихованням, як ми росли, як відносилися до таких питань. Наші однолітки, не знаю, наше оточення, у нас таке місто доволі сурове, Запоріжжя, так багато робітничого класу. У нас таке, звичайно, сприймалося доволі негативно. От, і, ну, якщо відверто, то я такого і не бачив. Але з часом, коли я став подорожувати, я став жити за кордоном, я в 16 років вперше потрапив в Америку, я про це розказував багато на цьому каналі. Кому цікаво, є і порівняння країн, як ми жили і в Таїланді, і в Мексиці, і в Бразилії, і в США. І в цих країнах, в принципі, доволі лояльно відносяться до людей, які мають різні орієнтації. Просто якщо ви їдете до Бразилії, то, можливо, для деяких людей це важливо знати, що тут чоловіки можуть одружуватися з чоловіками, жінки з жінками. Це вважається нормально. Що мені подобається, що тут немає такої відвертої пропаганди цього всього. Тому що тут просто людям дозволяють бути самими собою. І все. Тобто їх не засуджують за те, що вони не такі, будь-то вони іншого кольору шкіри. Хоча є, в принципі, до сих пір кажуть, що є прояви расизму, особливо на півдні Бразилії. Тобто все-таки чорні люди там трохи сприймаються по-іншому. Можливо, через те, що там, ну, більшість з них походять з північних штатів, менш заможних. Тобто це люди, як правило, мають менше грошей або займають якусь нішу у суспільстві нижчу. Це не завжди так, але так буває, і іноді з-за того страждають люди. Це, звісно, неправильно, до людей треба відноситися однаково. Я вважаю, що, ну, це очевидно. Але, ну, що стосується саме людей, які там хлопчики, які люблять хлопчиків, то, ну, в Бразилії це сприймається нормально.
Але що мені подобається, що це не нав'язується у школах, у закладах освіти. Тому що от в Америці є такі штати, в яких це на рівні штату, прямо йде програма шкільна, і там в школі вам про це розказують, так, дітям. Це неправильно, тому що діти повинні виховуватися в культурі своїх батьків. Тобто, як батьки вважають, так вони і повинні доносити такі речі. Це справа особиста, і вона дуже болюча може бути для багатьох сімей, які сповідують культурні цінності свого народу, і вони не хочуть, щоб їхнім дітям розказували з малого віку, так, що і як там роблять чоловіки з чоловіками, жінки з жінками і так далі. Тобто це мають такі речі доносити батьки. Це моя особиста думка. І тому мені, коли ми вибирали штати в США, мені було дуже важливо, щоб в моєму штаті такого не було. Це не Каліфорнія, це не Вашингтон, не Орегон точно, не Нью-Йорк. Тобто 100% в тих штатах я би не вирощував своїх дітей, тому що там прям можуть нав'язувати це через школу, в тому числі психологи можуть працювати з дітьми, говорити, якщо там щось не так, вони думають, що щось можливо не так. І я про це знаю, у мене є знайомі, які постраждали, яким дітям за спиною у них давали гормони, тому що психолог поговорив з дівчинкою і вияснив, що, можливо, їй подобаються дівчата. Хоча сам психолог до того і підштовхнув дівчинку. До того у неї таких думок не було, вона ходила в церкву там з сім'єю своєю, і тобто вона про таке навіть не знала. І тому це зайві штуки, я вважаю, і це не повинно розповсюджуватися отаким чином. Якщо у людей таке бачення у дорослих, і вони себе так бачать, себе так хочуть проявляти, і вони дорослі, і одна людина, і друга, хай собі спілкуються, як їм заманеться. Це моя думка, я її нікому не нав'язую. Я знаю, що багато людей є, які зі мною абсолютно не погодяться, закидають мене тапками, скажуть, що так не можна казати, love is love і так далі. Окей, love is love, але ж я кажу без мене. Окей? Я думаю, що це важливо знати для тих, хто їде в Бразилію, що ось тут отак. Якщо вам це не підходить, майте на увазі. Тобто у когось поріг толерантності так званої, хоча толерантність це трохи інше, але так же називається це. Тобто у кожного різний поріг. І хтось готовий терпіти те, що там два хлопці обіймаються, цілуються, стоять. А хтось готовий, щоб його дітям в школі розказували про те, що можна цілуватися з хлопцям. А хтось взагалі там, з мусульманської, наприклад, країни, так, у них це прям заборонено, там Коран там про це прямо каже. Хоча, здається, і про Содом і Гомору я щось таке чув у Біблії, так? Ми знаходимося на цьому чудовому пляжі Praia do Laboratório біля Angra dos Reis, біля атомної станції Ангра. І зараз в розпалі зими, 20 червня 26-го року, ми зараз з маленькою моєю 3-літньою дівчинкою плавали отуди до цих буйків. І тут спокійно можна хоч цілий день сидіти в воді, вода дуже тепла. Інші пляжі біля Парачі, годину звідси від'їхати, або півгодини в ту сторону, там вже буде значно холодніша вода. І так прям кайфово не покупаєшся зараз. Бразильці взагалі там не купаються, навіть коли сонячна погода. Місцеві люди, вони звикли до теплої води. Це не те, що як в Україні. В Чорному морі може бути і влітку 20 градусів. І ми більш до того звикли, що вода може бути прохолодною і, в принципі, купатися норм. Але коли з часом вже живеш в такому кліматі, то також звикаєш до теплої води і вже не хочеться купатися в 20 градусах. Справа від Praia do Laboratório, інша така бухточка, теж називається так само. І подивіться, як тут затишно, дуже спокійна вода. Це океан, нагадую. Але біля Парачі, біля Ангри дуже багато фьордів, багато островів. І тому океан дуже спокійний, дуже красивий. А тут ще й дуже теплий через атомну електростанцію. З 70-х років так тут ця станція вже є. І за цей час пройшло вже там більше 50 років. І місцеві люди тут купаються спокійно, нічого не бояться. Я думаю, це показник того, що все безпечно і дійсно на вищому рівні перевірка безпеки. Це наш кентафурік.
комбі. Старенький, у нас значно новіший. Це класика. Вау, який красивий. Дуже часто на пляжах Бразилії можна побачити такі кафешки, вони дуже прості, але затишно і атмосферно знаходитися в них. До речі, тут написано, що заборонено слухати музику, але музика грає. Але також заборонено ставити палатки. Але ми поставили. Ну, я думаю, мається на увазі, що не можна з палатками ночувати. В іншому місці ми так робили колись. І нам сказали, що тут ночувати не можна. Сказали, ми не ночувати на пару годин. Окей, на пару годин без проблем. Діти там можуть побавитися і так далі. Воно дуже зручно. Іноді подрімати, там, поспати в день. Ми завжди беремо з собою палатку. З тих пір, як її придбали тут в Бразилії, вже з 3-ю дитиною тільки дізналися, як це зручно. Зараз я піднімаюся іншою дорогою з Праї до лабораторії, але дорога значно легша. Мені цікаво, куди вона виведе, подивитися, чи є там також якась парковочка, щоб знати наступного разу, може з іншої якоїсь сторони легше під'їжджати. Так, ну ось я піднявся нагору тим другим шляхом, прийшов до таких ось воріт. Тут є парковка. Що написано? Praia Secreta і Casarão. Бо спускатися тут легше. Види красивіші. Людей менше. Ну і потрапляєш потім на той самий пляж. Praia до лабораторію. Плюс ще по дорозі можна зайти на 2 секретних пляжі. Тут, схоже, тут якийсь закинутий будинок. І дорога на Praia до Casarão. Супер, будемо зараз спускатися тут. А шкода, що закинути таке житло. Подивіться, куди я прийшов. Це якийсь райський куточок просто. Це називається навіть не Praia, а Prainha. Малюсенький пляжичок. Дуже компактний. Тут зовсім, здається, ні душі немає, крім мене. Просто давайте подивимося, послухаємо. Особливість Бразилії полягає в тому, що це величезна країна розмірами як площа 2 Європейських Союзів або майже як Сполучені Штати Америки. І при тому тут живе більше 200 мільйонів людей. І разом з тим тут є більше 10 тисяч пляжів. Хоча я не знаю, як їх можна порахувати. Незважаючи на те, що більшість людей, вони живуть вздовж узбережжя Атлантичного океану. Тобто в глибині Бразилії там ще менше людей живе. І навіть з тим можна знаходити такі місця в одному з найбільш людному такому штаті Ріо-де-Жанейро. І то ми знаходимо місця, де нікого нема, просто можна приходити сюди, відпочивати. Тепла вода взимку, гуляєш, дихаєш повітрям, відпочиваєш. Якщо вам подобається мій канал, не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео. По-моєму, я все-таки знайшов. Тут є поворот якийсь. Написано, що це Praia Secreta. Praia Secreta. До речі, на секретний пляж взагалі немає людей, нікого тут. Але спуск тут чудовий просто. Набагато легше сюди йти, ніж на Praia до лабораторії. Я прийшов звідти, а тут зліва йде ще такі сходинки. І це на приватну територію все веде. Тобто я не знаю, що там, але видно, що воно не доглядається, але щось там було таке цікаве. І далі теж сходинки йдуть до самого пляжу.
Ну що сказати, ми прийшли. Praia Secreta. Секретний пляж. Біля Angra dos Reis, штат Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Я не знаю, чи часто тут взагалі бувають люди. Але зараз тут нікого, тільки я. І тільки ви. А ось там от передній пляж, на якому я був, маленький, такий приватний. І от там от Praia de Laboratorio, основний пляж, де всі яхти стоять, де супер тепла вода. Отже, на секретному пляжі можемо закінчити цей випуск. Ставте вподобайки, якщо вам подобається контент на моєму каналі, і підтримайте мене за можливості. І я буду надалі показувати вам життя Бразилії таким, яке воно є. І, можливо, колись ви приїдете в Бразилію і також знайдете для себе прекрасне місце, в якому ви зможете деякий час пожити, а може й не завжди залишитися, хто знає. До речі, багато хто все ще дивиться мій канал і все ще не підписаний. Будь ласка, це не важко зробити, але мені буде приємно. Дякую вам за підтримку. Це дійсно якесь неймовірне місце. Praia Secreta, секретний пляж. Справді тут відчуваєш себе дуже особливо. У мене немає слів. Дуже класно. Це Бразилія. Добре, зараз візьму.
Горщик, да, твій? Називайся.